зараз, власне, питання екологічної експертизи цієї ідеї проєктів шести гідроелектростанцій на Дністрі, в межах Івано-Франківської і Тернопільської областей. Фактично реалізується підготовка техніко-економічного обґрунтування проєкту без попередньої експертизи. І в багатьох випадках думка громадськості нехтується. Вкладаються серйозні державні кошти. Ну, наразі на техніко-економічне обґрунтування це 18 мільйонів, на проєкт це має бути понад 100 мільйонів гривень. І ну, абсолютно не береться до уваги то, що вже навіть на попередньому етапі оцінки самої ідеї були підготовлені досить однозначні екологічні оцінки, висновки, зокрема от Західний науковий центр на НИМОН України затвердив такий висновок, який ми підготували спільно з наш інститут, спільно з Національним парком Дністровський каньйон, ну, який однозначно показує, до яких негативних наслідків може призвести такий проєкт. То для чого його розробляти вже на етапі навіть проєкту і тратити мільйони, сотні мільйонів гривень на ідею, яка є хибна апріорі? Тут, власне, на мій погляд, дуже важлива роль громадськості, яка би мала привертати увагу до ну, хибності таких от підходів, таких рішень. Намагаються вирішити ці питання такими різними складними, обхідними шляхами, щоб такий проєкт зробити. Хоча ясно, що проєкт все одно потім ну, не буде реалізований. Він не має перспективи.